Більше півсотні щасливчиків стали власниками чудових призів, взявши участь у акції від мережі супермаркетів «Таврія.ВМ». Аби стати учасником розіграшу, достатньо було придбати покупок на суму понад 150 гривень у мережі магазинів «Таврія.ВМ». Серед товарів варто було обрати продукцію від компаній «Оболонь» та «Лакталіс Україна». Акція тривала з 3 березня по 4 квітня. Ім'я переможців визначали шляхом розіграшу у присутності усіх учасників. Тож ті, кому посміхнулась вдача, стали власниками інтернет планшетів, телевізорів, пральних машин, мікрохвильовок, пилососів та іншої необхідної в побуті техніки. Мені сьогодні повезло, я виграла телевізор, я дуже рада, що нам Таврія дала такі подарунки, багато емоцій. Ми сьогодні виграли праску, нам дуже сподобалось, дуже гарний магазин, дуже гарне місце і дуже чудові подарунки. Я недавно відмітила своє 60-ліття і, в общем-то, хлібопічку я хотіла собі, ну, мечтала її мати. Так що це хороший подарок моєму дню рождення. Навіть ті, хто цього разу не отримав приз, залишились задоволені. Адже відкриття ще одного магазину національної мережі «Таврія.ВМ» у торговому центрі «Агора» є справжнім подарунком для усіх мешканців мікрорайону Озерна і не тільки. «Таврія.ВМ» – це завжди найбільший вибір товарів незмінно високої якості, доступні ціни та європейський сервіс. «Таврія.ВМ» дарує позитив.